Мене звати Мілан Богоявленська, мені 9 років і я з Мелітополя. Мілана Богоявленська малює картини у різних техніках та продає їх за донат на армію. ЗСУ нам допомагає, а ми її маємо. Дорослі можуть донатити або, наприклад, купувати картини або браслети у когось. І тоді буде швидша перемога. Дівчинка розповідає, вже продала 2 картини. Я приходжу в центр, буває, коли в мене є вільний час, з мамою, з бабусею, коли приїжджає тьотя з тьотєю. Мама Мілани Олена Богоявленська каже, Україну захищає друг їхньої сім'ї. У доньці виникло таке бажання допомогти за допомогою своїх картин, і вона тепер збирає донати. Збираємо на бронековдру для 79-ї бригади, яка зараз на Донецькому напрямку. Вже збирали, і ці бронековдри вже рятували життя хлопцям. Каже, мета – зібрати 40 тисяч гривень. Саме такою є вартість однієї бронековдри. Для цього, розповідає жінка, відкрили рахунок у банку. Переказати кошти можна за QR-кодом або за номером картки. Дитина дуже добре робить, дуже добре. І всі, хто так робить, дуже добре. Вона не може гроші заробити, вона може їх зібрати, вона може то зробити. А хто купує, то дуже добре. Моя внучка так само, вона малює. Олена разом з донькою приїхали у Тернопіль майже 2 роки тому. Виїжджали з окупованого Мелітополя. Мілана каже, малювання – її хобі. Воно мене чогось заспокоює. Я займаюся в Центрі дитячої творчості у Денисюк Людмили Петрівни. Олена Богоявленська – тренерка з карате. Жінка розповідає, у Мелітополі в неї залишився будинок і тренувальний центр. В мене була в місті Мелітополь, був клуб, в нас було 200 спортсменів, приблизно 200 спортсменів, 4 тренери працювали, і, на жаль, основне, що було втрачено, це команда, тому що команда виховувалася, багато спортсменів 6 років, зараз це хлопці 19 років, тому це втрачений час, навіть не будівлі, не цей, це втрачений час. У Тернополі, каже, довелося починати життя заново. Наскільки б не була важка ситуація на фронті, якщо всі зберуться докупи, якщо українці долучаться до донатів, вони зрозуміють, що вони не осторонь, вони мають всі працювати для однієї мети, тоді буде перемога. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.